Причиною таких рясних злив, які в ніч проти середи пройшли по всій Запорізькій області, за словами синоптиків, став південно-західний циклон, що завжди несе з собою не тільки значне зниження температури, а й опади. За прошедшую ніч максимальні осадки були відмічені по южній частині області. Так, наприклад, в Мелітополі випало 31 мм осадків. Щоб було ясніше, скажу, що це 94% від місячної норми за одну ніч. Внаслідок сильного дощу нижня частина Мелітополя виявилася затоплена. Водіям доводилося рухатися зі швидкістю в кілька кілометрів за годину, через що утворювалися затори. На мосту перед Піщанською балкою з водяного полону водії визволяли власні автомобілі. Але найбільше дісталося дитячому садку номер 49 «Горобинка». Тут повністю затопило праве крило. Вода стікала по стінах, виливалася з освітлювальних приладів та капала зі стелі. На усунення аварії були кинуті всі сили відділу освіти та КП «Житловий масив». Але повністю врятувати нещодавно зроблений ремонт меблі та іграшки так і не вдалося. У нас ремонтують крышу, на даний момент проходить капітальний ремонт крыши. Утром прийшли на роботу, ночью, ви знаєте, почався ливень і поняли, що наш дитячий сад немного потек. От зараз всіми силами намагаємося устранити течь. Приїхали представники компанії, яка робить крышу, вони на крыше проводять роботи, ну а ми внутрі всіми силами устраняємо цю проблему. Винен у всьому, стверджують у Мелітопольському управлінні освітою підрядник, який проводить капітальний ремонт покрівлі дошкільного навчального закладу. Тому саме йому й доведеться відшкодовувати збитки. Ліквідуватися однозначно. Ми думаємо, що буде підрядна організація, тому що в результаті ремонтів, які прописані в договірних відносинах, що бувають всякі форс-мажорні обстоятельства, вони повинні були обезпечити наш дитячий садик від, звісно, дождя, від стихії, яку, звісно, вона була прогнозована. Місцева влада відкидає всі звинувачення у зумисному затягуванні робіт із ремонту покрівель. Усі роботи виконує приватна фірма «Геліус Груп», яку з-поміж інших підрядників вибрав грантодавець «Північна екологічна фінансова корпорація», що й надала гроші на ремонт трьох дитячих садків у Мелітополі. Что касается гранта выделенных, от нас тут мало что зависит. Но если мы возьмем предприятие грантодателя «Невка», то победитель в тендере согласовывается на четырех уровнях, начиная от украинского, заканчивая норвежским. Да? Поэтому мы ускоряли, насколько могли, не в наших силах. Що стосується загальної суми збитків, яких завдала негода, то вона ще й досі не визначена. Це, запевняють у міській раді, поки що зробити неможливо. Ще не висохло все, ще даже капає в некоторых местах з потолка дуйчиками. Ми привезли туди вітродуй, пытаемся висушити. Як тільки буде висушено, після цього буде вичитатися ущерб. Невідомо також, настільки затягнеться ремонт постраждалого внаслідок зливи дитячого садка. На сьогодні завдання номер один, стверджують у муніципалітеті, це ремонт покрівлі. Тільки після того, як кровля буде відремонтована, є сенс ремонтувати щось внутрі. Стоїть задача закрити ремонт кровлі до 30 сентября. Тому остановимося на цьому. Темпи по ремонту кровли, они хоть какие-то есть, работы ведутся. Сегодня должны были начинать заливать стяжку над утеплителем. Сейчас проверим к концу дня. Два раза в день контролируем ситуацию. Я надеюсь, что выровняется. Наразі робота дитячого садка номер 49 припинена повністю. Щоб не переривати навчальний процес, малечу з нього було вирішено перевести у три найближчих дошкільні заклади. Юлія Пасько, Олеся Бричок, Артем Довжик, Мелітополь, ТВ5.